Мої вітання в студії Олександра Летинська. 1 вересня за церковним календарем День Андрія Стратилата. У народі помітили, що цієї доби зазвичай буває тепло. А от чи варто чекати здійснення прикмети цьогоріч, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході температура повітря упродовж ночі триматиметься в межах плюс 12-15 у денну пору. Прогнозується 26-29 градусів, небо ясне, дощів не буде. На півночі погода малохмарна, незначні опади можливі на Сумщині. Нічний температурний мінімум тут 11 градусів. У день, за прогнозами, 22-24 вище нуля. У східних областях хмаритиметься з проясненнями, передбачаються дощі від невеликих до помірних. Термометри по регіону фіксуватимуть 13 градусів вночі та до 22 вище нуля в денну пору. Нічні показники у південній частині коливатимуться біля 15 тепла. Денні будуть в межах 25. Тут безхмарно, опадів синоптики не завбачають. Ясна та бездощова погода пануватиме й у Криму. Температура повітря на півострові у темну пору доби теж близько 15 градусів вище нуля. У світлі години має бути до 24. У центрі цієї ночі плюс 14, температурний максимум у денну пору становитиме плюс 23. Переважатиме слабка хмарність, суттєвих опадів бути не повинно. 80 років тому, 1 вересня, народився усесвітньо відомий майстер мікромініатюр Микола Сядристий. Створенням мікрошедеврів Микола Сергійович займається вже понад півстоліття. Серед його робіт – портретні барельєфи на вишневих і тернових кісточках Тараса Шевченка та Соломії Крушельницької. Карта Закарпаття на половині виноградного зернятка, підкована блоха. Комар у натуральному розмірі, на хоботі якого примостилася дівчинка з парасолькою. Та найменший у світі збірний виріб – робочий золотий замок, що у 50 тисяч разів менший за шпилькову голівку і має ключик. Роботи Миколи Сядристого, котрі вражають своїми мікроскопічними розмірами, можна побачити на постійній виставці у Києво-Печерському заповіднику та в музеї мікромініатюр у князівстві Андора. І далі про погоду. Тож, переважно безхмарне небо спостерігатиметься над столицею та областю. Найближчої доби опади малоймовірні. Температура повітря цієї ночі триматиметься біля плюс 10-12. У світлу пору доби ртутні стовпчики фіксуватимуть 22, вітер північний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам –